ось була тріщина, все повністю стінка була відійшла. Ну, ми її вже зробили. А тут воно все сипеться. Ця сторона ми ще не вспіли зробити, то воно ще все обпадає, обсипається. І так само і в хаті, так само це все. Кожний рік підштукатуруємо, підробляємо, щоб воно не впало. Розумієте, щоб не завалилось на голову. Це тріщини та вибоїни на вулицях Надеждівки. Порушники водії просто нищать дороги між селами великоваговим транспортом, каже Любов Довиченко. Подивіться на цю дорогу ось возле школи. Елементарна школа. Що тут діти, ось пішохідний переход, його взагалі змило. Коли починається уборочна взагалі, йдуть фура за фурою. І от зараз починаються коли сади теж із яблуками гружені. В вечірнє время приїжджають, тому що люди жалуються, ці, що живуть на центральній вулиці, що аж полочки дріб'їжджать. Якщо є пошкодження на центральній вулиці, а в нас вона біля школи, являється там яма, трусяться не тільки шибки, лопається фундамент, звенять каструлі. Вибачаюсь за вираження, я от трушусь, як на вібромасажері. Це відео нам надіслав староста села Олександр Івченко. Ввечері Надеждівкою одна за одною проїздять фури. Олександр Івченко каже, громада не може самотужки зупинити руйнування доріг. Зверталась до обласної влади. У відповідь – співчуття та обіцянки. Тільки починається вечірній час, то у нас за декілька хвилин може пройти 16 фур, ми їх так називаємо. По тому, як тяжко йде машина, ми розуміємо, що вони перегружені. На зустрічі з губернатором, який був у нас в Білозерці, де я був, от, він знає це питання, він говорить, що потрібно щось робити, він говорить, що я візьму це все на контроль. Ну, ви самі бачили декілька хвилин назад, що поки нічого не рівняється. За півгодини зйомок у Надеждівці наша знімальна група побачила 4 фури, які приїхали селом. Цей водій каже, що він без вантажу. Я їду пустий. Пустий їдете? А так. Куди їдете? Звідки їдете? Куди? В Госками, з Білозорки. Вигружався. Їду на Миколаїв на загрузку. Це стаціонарний габаритно-ваговий комплекс на посту Консу біля села Чорнобаївка. На інформаційний запит Суспільного в управлінні Укртрансбезпеки відповіли, що за добу в середньому інспектори перевіряють 200-300 вантажівок. Залежно від сезону фіксують від 3 до 15 порушень. За 10 місяців поточного року винесено 122 постанови. Сума штрафів – 1 562 725 гривень. Окрім двох інспекторів Укртрансбезпеки, які чергують тут цілодобово, на посту Консу працюють і патрульні поліцейські. Працівники патрульної поліції Херсонської області на даному стаціонарному посту Консу знаходяться, дабы спрямовувати великогабаритні та вагові транспортні засоби на ГВК, ваговий комплекс. Вони заїжджають на ваговий комплекс, після чого йде контрольне зважування. В разі, якщо є порушення правил дорожнього руху, а саме перегруз даними транспортними засобами, на них складаються відповідні адміністративні матеріали. Управління Укртрансбезпеки нам відповіли, що вони не проводять рейди, щоб виявити порушників-далекобійників, які руйнують дороги між селами. Юрій Гусів у програмі «Сьогодні головне» на Суспільному так прокоментував цю ситуацію. Контролювати рух транспорту має патрульна поліція і взагалі підрозділи Національної поліції. Національна поліція так само про це знає. І якщо мешканці Надеждівки бачать, що порушують правила, які встановлені обмеження встановлені відповідними дорожніми знаками, я прошу, не зволікаючи, звертатись до підрозділів Національної поліції. Люди можуть подавати до суду, якщо суд встановить провину, чи це стосується Укртрансбезпеки, чи і інших територіальних органів, центральних органів виконавчої влади або місцевих органів виконавчої влади, буде здійснено відповідне відшкодування. Анатон Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.